Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні події області. Сьогодні вночі працівники швидкої виїжджали на виклик на вулицю Тарнавського, 19 у Тернополі. Там невідомий побив 32-річну жінку і скинув її з другого поверху будинку. При огляді медики зафіксували у неї закриту травму живота, забій правого плеча і доправили травмовану у першу лікарню. Про це нам повідомив черговий лікар зміни швидкої допомоги Ігор Пухальський. За його словами, за добу лікарі 443 рази виїжджали на виклики по області і 163 по місту. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Загалом за ніч по місту госпіталізовано 16 осіб. Вчора близько 18 години на вулиці Живова у Тернополі трапилась ДТП за участі двох автомобілів марки «Шевроле» – «Авео» та «ВАЗ». Про це нам повідомила речниця патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. За її словами, жертв у автопригоді немає, водій «ВАЗу» з місця інциденту зник. Патрульні наздогнали його на вулиці Степана Бандери і виявили, що 58-річний водій був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,72 проміли, а це майже у 9 разів перевищує норму. Поліцейські склали на нього 3 адміністративних протоколи – за вчинення ДТП, за зникнення з місця ДТП і за кермування на підпитку. Міру покарання для правопорушника визначить суд. У Борщові на Тернопіллі завершився 11-й етнофестиваль «Борщівська вишиванка». Під час нього зареєстрували національний рекорд – найдовший маршрут вишиваної карти України. Також у другий день фестивалю жителі Борщівщини взяли участь у фестивалі борщу і на окремих локаціях відбулися виставки вишиття, майстер-класи і концерти фольклорних колективів. Фестиваль розпочинається на центральній алеї міста. Під час борщівської вишиванки тут розмістили виставку давньої і сучасної вишивки. Ця вишивка, якій в даний час 120 років, ця вишивка, її носила ще наша прапрапрабабка. І це зберігається в нас так, як реліквія. Пані Степанія Вінтонюк з села Більше Золоте Борщівського району на фестиваль привезла старовинне веретено. Показує молодим, як колись пряли. Колись прялося все, тож інакше не було. Прялося, потім на верстаті варили отакі верети, як нас казали, усі булавники. Це все прялося на веретені, на такому і такому прялці такі. Інакше не було. А потім на верстаті робили, верстати були в нас. Кімната в самій хаті було, не то, що десь може якесь на дворі, ткалося, а тоді вибілювалося полотно. До фестивалю у Борщівському краєзнавчому музеї експонують вишивані борщівські сорочки. Із фондів музею дістали понад 80 експонатів – найдавніших виробів кінця 19-го, початку 20-го століття, каже Леся Грабик, головний зберігач фондів. Сорочка з села Горошова – це найдавніша сорочка у нашій колекції. Вона датується кінцем 19 століття, приблизно 1890 роками. Солістки квартету «Більчанка» привезли на фестиваль понад 10 пісень про вишиванку. Вдягнуті всі учасниці нашого колективу старовинну, більше золотецьку, чорну сорочку. Вік цих сорочок сягає столітньої давнини. Всі ці сорочки ми витягнули зі скринь своїх бабусь. На Борщівському етнофестивалі є ще й смачна локація. Позаду мене оцей ряд – це фестиваль борщу, де куховари із сіл Борщівщини, 20 куховарів, пригощають гостей фестивалю. Леся Перегінчук з Гермаківки розказує, що борщ варили усією родиною. Допомагала мама і бабуся. Нас борщ готувала всі разом. Мама, я готувала, бабуся ще допомагала. Складається він з картопельки, бурячка, цибульки, моркви, фасолька там додаємо, сметанка, зажарений томат з реберцями також. Ну і ще любов та душа. Ольга Данилюк з села Жилинці привезла до Борщова пересувну піч. Вдома замісила тісто, щоб на фестивалі випікати свіжі хлібини. Перегоріли дрова.
Лишилися вогарки. Ці вогарки я мушу почистити. Витягнули, розгорнула. Мушу потримати, порахувати до 10. Треба почекати ще хвилинку-дві, щоб остиг п'єць. Бо коли сунеться хліб, дуже гарячий п'єць, тоді він прихватиться, хлібчик буде поганий. За випіканням хліба спостерігають гості фестивалю. Серед них і сумчани Світлана Великодна з онучкою. Ми побачили, як хліб тут ставиться у пічку. Шусь піч, да, Євочка? Да. Очень класно. Борщу вже спробували вашого. Дякуємо. Ну, коротше, все дуже гарно. Підсумком фестивалю стало встановлення рекорду України. Це вишита карта України. Протягом року хрестик до хрестика її вишивали жителі міст і сіл 25 областей. Найдовший маршрут вишитої карти України становить 16 983 кілометри. Вдумайтесь тільки, це майже половина екватору земної кулі. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини. А ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні об 11:30 у кінопалаці Довженка першокласники шкіл масиву «Сонячний» та «Східний» подивляться виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Миханчук розповіла, що в організації заходу задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей інструктуватимуть працівники дорожньої поліції. Учні масиву «Дружба» зможуть взяти участь у пригодах у великому місті завтра, 11 вересня, у Березолі. Зазначу, такі виховні заходи для учнів перших класів організовують під час всеукраїнського місячника «Діти на дорозі», який розпочався у Тернополі 7 вересня. Тоді виставу про правила дорожнього руху переглядали першокласники шкіл центральної частини міста. І до новин спорту. У Тернополі завершився чемпіонат України з велоспорту та всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка. Призером серед юнаків став Андрій Пономар з Чернігова, серед дівчат – Дарина Нагуляк з Хмельницького. Тернополянин Юрій Щербань став бронзовим призером чемпіонату. Зазначив, участь у змаганнях взяли 157 юнаків та дівчат із 16 областей України, повідомив директор гонки Олександр Бірюков. Велосипедисти змагались впродовж 3 днів у груповій гонці, індивідуальні гонці на час та гонці критеріум в категоріях юнаки і дівчата від 12 до 16 років. Перші 2 дні чемпіонату відбулися на трасі М-19 біля села Мишковичі Тернопільського району. Третій день – у Тернополі, у центрі міста на вулицях Замкова і Листопадова. На час змагань рух на цих вулицях перекрили. Номер 9, Савчук Іван, 26. Перший день змагались, він індивідуальна гонка на час була 15 кілометрів, другий день були змагання на дистанцію 50 і 60 кілометрів, і сьогодні, власне, вулицями було 30 і 40 кілометрів. Переможець в заліку всеукраїнських перегонів визначався за сумою змагань 3 днів. І таким чином переможці велоперегонів автоматично стали чемпіонами України. 3, 2, 1. Оп! Змагання сподобались. Вже четвертий рік я участвую підряд в цих змаганнях кожен рік. І все, задоволений цим. Це вже останній рік в юнаках, бо через рік я вже юніор. Перший день вже на груповій гонці 60 кілометрів я здобув преимущество над групою у 2 хвилини. Потім в гонці індивідуальній я здобув ще 1 хвилину преимущества. І в гонці критеріум я вже їхав, щоб доїхати гонку і виграти. Вже поїдемо з перемогою додому. Є тренер, він підтримував всю гонку. Такими були новини ранку понеділка. Більше інформації дивіться вже в наступному випуску новин о 13:30. А наразі мій час в ефірі «Файного ранку» на сьогодні вичерпано. Тож я передаю слово вам, колеги, і бажаю вдалого завершення ефіру.